Він вийшов до столичної підземки і виконав свої легендарні пісні. Грузинський співак та актор Вахтанг Кікабідзе дав імпровізований концерт просто біля однієї зі станцій столичного метро. Появи артиста перехожі геть не очікували, фотографувалися з ним, пританцьовували і аплодували. Овації щинила легендарна Читта Крита. Акомпонували артистові вуличні музики, все супроводжували запальні грузинські танці. Чому вирішив дати такий неочікуваний концерт, Кікабідзе не пояснив.